Вітаємо! В ефірі прес-центр відкритий. Зараз говоримо на таку тему. Скандал із зеленими самокатами. Чому їх конфіскували та скільки бюджет міста недоотримав податків? І в наших гостях сьогодні Андрій Пильченко, директор департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради. Також ми запрошували, власне, компанію цих так зелених самокатів «Болт». Однак на наше запрошення нам не відповіли і не з'явилися, аби висловитися з приводу так цього конфлікту. Ну що ж, почнемо з того, що характеризуйте, в чому взагалі виникла проблема, скільки часу ці самокати діяли в місті, ну, так би мовити, якщо можна називати нелегально, без дозволу саме від міської ради. Доброго дня. Дане питання виникло на початку літа. До нас надійшла відповідна заява від самокатів в Києві, які були оформлені належним чином. Однак ми звернули увагу, що в місті почали з'являтися також інші представники даного бізнесу. Ми намагалися, в свою чергу, вийти з ними на спілкування, однак їхній головний офіс знаходиться в місті Києві. І, на жаль, це зайняло деякий час для того, щоб знайти з ними розуміння. Нами були видані відповідні приписи, складені акти, після чого «Болт» прибрав свої самокати з міста, звернувся до нас і, відповідно до встановленої процедури, вже були заключені відповідні договори. І на даний час вони розташовані на місті Дніпрі на умовах, які передбачені діючими нормами. Власне, чому їх почали конфісковувати, скільки вдалося конфіскувати? Ми бачили на сторінці Борислава мера Дніпра відео, так, як це відбувалося? Я вважаю, ви говорите про сквер Прибережний? Так, здається. Да. Я пропоную спочатку визначитися з термінологією, оскільки конфіскація – це примусове вилучення майна на користь держави. В даному випадку, що стосується самокатів, ми говоримо про те, що певним виконавчим органам та комунальним підприємствам надані повноваження щодо звільнення об'єктів благоустрою міста від самовільно розташованих на них засобів. В даному випадку самокатів. В сквері Прибережному там прибирали машинки, атракціони. Ані департаментом торгівлі і реклами, ані підпорядкованим комунальним підприємством «Дніпровські активи» самокати «Болт» не прибиралися з міста. Тобто ми видали приписи, склали акти, на них представники «Болт» відреагували, прибрали самокати, звернулися до нас для оформлення, оформились і виставили на території міста вже згідно діючих норм. Знову ж таки, мер писав, що нове рішення так було прийнято. Так. От розкажіть щось про це рішення, як воно регулює оці об'єкти нерухомості? В даному рішенні Дніпровської міської ради звернуто увагу, що самокати також повинні бути оформлені відповідно до порядку благоустрою міста, порядку передачі об'єктів благоустрою та визначені надані повноваження стосовно того, що, як вже я сказав, певні департаменти та комунальні підприємства дослівно вжити заходів щодо звільнення об'єктів благоустрою території міста від вказаних засобів шляхом тимчасової передачі засобів на майданчик для зберігання з публікацією протягом 3 робочих днів відповідного оголошення на сайті міської ради. Тобто, якщо ми виявляємо незаконні самовільно розташовані засоби, ми можемо їх взяти, звільнити це місце, оскільки самокати бросають і на проїжджій частині, і на пішохідній частині.
Це заважає і прохіду людей, і транспорту. Тому ми в рамках цих повноважень можемо взяти самокат, перенести на свій майданчик та віддати власнику, коли він до нас звернеться. Але ж коли так от вони оформлені документи, так тепер вони працюють легально в нашому місті, правильно? Але ж вони так само, їх так само кидають на проїжджу частину, вони так само, ну, іноді заважають руху. Однак це все, я вважаю, прийде з часом, оскільки це не стільки їх вина, скільки користувачів даних пристроїв, оскільки визначені місця, де можна залишати дані самокати, що ними повинні користуватися відповідно до правил дорожнього руху, а також техніки безпеки з врахуванням того, що на пішохідній частині ходять люди, діти та таке інше. Наскільки я знаю, у певних операторів є така послуга, неможливо оставити самокат, щоб прекратилася оплата, якщо він не в певному місці залишен. Тобто є певні зони, де можна залишити самокат, і після цього тільки можна закрити дану послугу. Ну, на жаль, ще не всі оператори до цього дійшли, і наші користувачі також, мешканці, гості, залишають самокати ще не в тих зонах, в яких для цього відведення. Якщо приблизно порахувати, так от з початку літа, скільки місто недоотримало? На жаль, таку інформацію я вам надати не можу, оскільки вона не створювалася, але поясню чого. За кожний метр квадратний користування сплачується певна сума. Це все залишить від зонування, певних інших моментів, які визначені в порядку передачі об'єктів благоустрою. Тобто є порядком передбачена певна формула, там є декілька моментів, і з урахуванням цього також, тобто на один квадратний метр нараховуються два самоката. Тобто два самоката, один квадратний метр. Один квадратний метр, от я для прикладу взяв вам інформацію, тобто центр – це 257 гривень, Січеславська набережна – 77 гривень, Набережна Перемоги – 51 гривна, Сквер Героїв – 170 гривень і Лівий берег – 51 гривня. Тобто по місту від 51 гривни до 257 за квадратний метр. На одному квадратному метрі можуть розташовуватися два самокати. Зрозуміло. Тобто під така кожну сама, за який період? Це не одним договором оформлюється, а на кожну локацію оформлюється окремий договір. Тобто одноразово. А? Одноразово. Один раз. Ну, так. З можливістю пролонгації даного договору. Ось так, добре, зрозуміло. З якими ще, так, у вашого департаменту торгівлі та реклами виникають питання, проблеми, я маю на увазі пересувні, самовільні об'єкти? Також говорили про машинки, це самокати, з якими вже владнали, так? Да. Машинки, що ще? Машинки, кіоски, реклама, штендера, тобто вся територія міста – це об'єкт благоустрою. Сквери, дороги, пішохідні дороги, парки – все це комунальна власність. Тобто якщо там розміщається будь-який атракціон, кіоск, ще що-небудь, яке з ціллю господарської діяльності, воно повинно оформлюватися в дніпровських активах. Тобто повинен бути заключений договір, укладений, і тільки після цього
можна продовжувати працювати, починати працювати, оскільки від громадян постійно надходять скарги, і тому ми намагаємося постійно відстежувати дане питання у сфері благоустрою, щоб не були порушені права інших співмешканців нашого міста. Дякую. Може, у колег будуть питання? Який це податок на налог на етат? Це не налог, це оплата за тимчасове користування об'єктів благоустрою не за цільовим призначенням. І яка це оплата, оця оплата, яка сума цієї оплати? Я ж вже казав, тобто це сума розраховується відповідно до площі, відповідно до місця, за формулою, яка визначена в порядку передачі об'єктів благоустрою, не за функціональним призначенням. Тобто звертається підприємець, надає локацію, на якій він хоче розміщуватися, надає площу, наші працівники в комунальному підприємстві проводять розрахунок, виставляють рахунок. Якщо суб'єкту підприємницької діяльності це підходить, він оплачує і починає свою підприємницьку діяльність. Дія договору, скільки вона триває? Це на рік чи півроку? Це за умовою сторін. І скажіть, будь ласка, коли повернуться от ті, які зараз конфісковані, коли можливо їх повернути на місця, на місце обратно назад? І чи ж звертались вже власники, аби забрати свою власність і вже заключити договір з вами? Да, я вибачаюсь, але як вже я казав, ані департаментом торгівлі реклами, ані підпорядкованим комунальним підприємством не вилучалися дані засоби, а саме самокати були видані відповідні приписи, складені акти, тобто на самокат були розміщені приписи. Власник цих самокатів звернув на це увагу, прибрав самокати з міста, звернувся до комунального підприємства, отримав рахунок, ознайомився з умовами договору, заключили договір і продовжив свою діяльність. А така система оплати от, податку на ці електросамокати, тобто за користування благоустрою міста, чи діє вона в інших містах, де є такі самокати – Київ, Одеса, Харків? Так, за моєю інформацією, може не прям в такому форматі, але оплата здійснюється і в Харкові, і в Києві, і ми також інтересувалися даною інформацією, тому ми ні одні такі. І зараз у нас у міста є договори з якими власниками компанії самокатів? Скільки їх? Як я вже казав, по кожній локації складається договір, тобто у нас є договір і будемо їх називати там. Товариство має другу назву, іншу назву, але для нас, щоб було зрозуміло, Kiwi, Jet і Bolt. Вони мають всі договори. Kiwi до нас звернувся першочергово з початку літа. Ряд договорів. І давайте просто, щоб я не перераховував всі договори, я вам скажу інформацію. Тобто на сьогоднішній момент самокатів оформлених 618 штук, з них 406 Bolt, 160 Jet і 52 Kiwi. При цьому я звертаю вашу увагу, що по місту можуть бути більше самокатів, оскільки на території частній ми плату не взимаємо. Тобто, якщо це частна територія, то там вже між собою вони домовляються щодо використання їхньої території. А і останнє таке питання. Вам взагалі, як подобаються ці самокати чи ні? Як вони дивляться так в місті, в парках? Бо, якщо чесно, мешканці активно користуються, мешканці задоволені. Чи сприяють вони позитивному такому досвіду і роблять наше місто кращим, європейським? Чесно кажучи, я сам не користувався, але мої знайомі мали змогу
випробувати дані засоби. Так, це зручно, особливо на побіді, тобто на перемозі, там влаштована це набережна. Ну, велодоріжка є, там, де кататися. Так, і там це зручно. По місту, звісно, є певні труднощі, оскільки по дорозі, ще у нас місто не зовсім пристосовано для цього, але, як ми бачимо, на даний час ця структура розвивається, прораховуються місця, де можна буде іменно користуватися. Власне, так, головний художник Дніпра Сергій Білий опублікував пост і сказав, що готується, будуть готувати вже велоконцепцію Дніпра, ми всі чекаємо, я думаю, що ми з ним поговоримо про це обов'язково. Так, тому ми, тобто однозначно це положительне движення, однак оплата, я наскільки розумію, ще можна було б трошки нижче зробити. Ну, потихоньку, я думаю, що ми прийдемо до того формату, коли всіх буде. І ще питання, будь ласка. І скажіть, будь ласка, коли власники самокатів, ці компанії оформлять договори з міською радою, хто прибиратиме їх, на кого це возложиться та відповідальність прибирати самокати? Не в тих місцях, де їх залишили, і ставити їх на ті місця, де вони саме мають бути, аби вони нікому не заважали, ані пішоходам, ані водіям. Ну, по-перше, це зобов'язання полягає на безпосередньо суб'єкти підприємницької діяльності, який повинен дотримуватися умов договору і налагодити роботу свою так, щоб дані самокати були в визначених містах, розташовані та не заважали ані руху, ані пішоходам. При цьому ми в свою чергу, також і департамент, і комунальні підприємства, інспекція з питань благоустрою, також контролюємо ці моменти, і якщо нам виявлено, що даний пристрій заважає, ми його маємо право перемістити для того, щоб звільнити і привести до умов договору дану ситуацію. Якщо буде ще більше скарг від громадян, все одно власники не будуть прибирати, все залишиться, як і було, воно буде поперек десь дороги стояти. Чи будете ви вже штрафувати власників, чи або ж, може, користувачів? Там же дані є. Ну, ми будемо спілкуватися і з тими, і з іншими. Але також вважаємо, що поліція підключиться до даних заходів, оскільки користування самокатів також входить і до правил дорожнього руху. І тому я думаю, що поліція зі свого боку повинна також ці моменти відстежувати. Ми будемо вшивати заходів щодо власників самокатів, намагатися до них донести, що повинні вони робити. І також, якщо нас будуть ігнорувати, тобто у нас немає самоцілі штрафи виписувати і цим самим поповняти там казну. Тобто у нас є задача, яка виглядає в тому, що всім повинно бути зручно, це повинно бути в рамках діючих норм і відповідно до встановленого порядку. Тобто, якщо всі умови будуть виконуватися, то у нас питань не буде, ми тільки будемо раді, що в нашому місті з'явилися такі атракціони, засоби, які Екологічного транспорту. Зелені електрокари, так? Дякуємо, колеги, за питання. Дякуємо Андрію. В наших гостях був Андрій Пильченко, директор департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради. Ми говорили, як повинні діяти і скільки у нас взагалі в місті самокатів. Дякуємо, що були з нами. Бувайте на все добре.